Доброго дня, друзі. У нас на каналі «Сила спорту» черговий гість. Біля мене Юра Федишин, бодібілдер, менеджер, функціонер, керівник федерації в Західному регіоні Української федерації бодібілдингу і атлетизму. Доброго дня, Юра. Привіт, привіт. Дякую, що погодився. Перше саме просте питання. Ти більше бодібілдер чи функціонер? Ну, зараз наразі вже більше функціонера, ніж бодібілдер. Свою кар'єру бодібілдера я не завершую, ясно, що я думаю, що ви ще побачите неодноразово мене на сцені, але наразі я функціонером. А є якісь плани, де будеш виступати? Поки де плануєш? Поки не думав, але я думаю, що це буде тільки за кордоном. Ну, в Україні тобі не можна? Ні. Так. Як керівнику федерації? Так. То трошки будуть якісь певні моменти, тому по-любому десь в Європі, як мінімум. Молодий, перспективний атлет вирішує покинути бодібілдинг і перейти на функціонерську роботу. Чого? Для чого? Ну, скажімо так, що оця вся ситуація, яка склалася в IBB, оця вся політика, повилізала багато всяких моментів і неприємних моментів. Відповідно, типу, я опустив руки, і мені мій друг Влад Сухоручко запропонував, каже, а давай спробуємо, я поговорю з президентом федерації, він якраз тоді, на даний момент, він виступав в UBPF нашій федерації, і він каже, я поговорю і будемо щось робити на Західній Україні. Відповідно, мене познайомили, і ми почали розвиватися тут на Західній Україні. І вже якби став функціонером, ну, я фанат того спорту, і я знаю, наскільки важко готуватися атлетам на змагання, і ми зараз стараємося всіляко підтримати наших атлетів, ми це на увазі у Львівській області, і вивести на рівень України, а може Європи. Говориш, Західний регіон, офіційно так. Пише Львівська область. Я так розумію, ти будеш відповідати і за інші області. Я думаю, регіон. Що так. Тобто в нас вже йдуть розмови стосовно того, що охопити весь Західний регіон, тому що, ну, мається на увазі там Луцьк, Івано-Франківську, так, Тернопіль. Зараз я бачу, що бодібілдинг там, ну, не то щоб не розвивається, але там немає якогось такого конкретного лідера, який би підтягував до себе атлетів. І в перспективі, я думаю, що в мене все вийде. І поїздити з семінарами різними, з якимись такою презентацією навіть до Луцька, до Івано-Франківська, до Тернополя, от таких ближніх регіонів, і збирати оцю всю західний регіон. До розвитку зараз вернемося про FBB. Наскільки відповідають дійсності ці всі чутки, скандали? Одні спортсмени кажуть, так, не давали гроші, інші кажуть, мене все забезпечували. Як це відбувалось? Ну, наскільки я знаю, наскільки я виступав в IBB, я виступав протягом 6 років, і я точно знаю, точно впевнений, що на кожного атлета, який їхав на чемпіонат Європи, виділялися кошти на переїзд, на готель, і, якщо я не помиляюся, там якихось 30 чи 15 євро добових, в залежності від країни, де відбувалися чемпіонати. І от тих грошей, ну, можливо, хтось і бачив, ну, але я думаю, 80% людей тих грошей не бачили, тому що там ще була така група А, група Б. Тобто група А – це типу атлети, які з дуже хорошою формою, і вони, в принципі, мали би бути десь там в призах або навіть вигравати ті ж самі чемпіонати Європи чи якісь там комерційні турніри, де вони їздили. А група Б – це типу, ну, скажімо, атлети, які не мали такої мегаядерної форми, але вони хотіли їхати, і вони їхали вже тільки за власний рахунок. Mm-hmm. Я думаю, що певні люди, які були близько десь там біля федерації, біля київських функціонерів, скажімо так, вони, можливо, там мали якісь забезпечення. І оплачувався і переліт, і оплачувався і готель, і так далі. Але я більш ніж впевнений, що 90% тих грошей не бачили. Більше того, що було відкрите кримінальне провадження проти того всього, там були певні моменти стосовно того всього. Вони поступали не дуже так добре. Ну, наскільки я знаю, вони, як ми їздили на чемпіонат Європи, дається свій паспорт, тобто для того, щоб відкрили візу. І коли даєш свій паспорт, вони робили певні махінації з нотаріусом, так. Тобто певні такі дозвола їм давали, і вони, тобто держава
виділяла кошти кожному атлету індивідуально. Індивідуально, тобто федерація не може взяти типу, на себе оцю всю виплату. І але коли йдеться документи. Індивідуально, але вони мали документи, вони робили певні махінації, і звідси от виплила кримінальна справа. Це досить серйозна справа. І після того, коли я знав такий момент, ну, типу, мені взагалі не захотілося виступати і нічого спільного мати з такою федерацією, так як ну, я знаю, як атлети готуються, я не знаю, наскільки їм важко, дуже багато хто студент, і взагалі він на кефірі, можна сказати, да, готується, і робити такі певні неприємні моменти з тими ж самими атлетами, ну, це неприпустимо, я думаю, для федерації. Чого саме цю федерацію вибрав? Чого прийшов сюди? Тільки через друга? Чи були ще якісь причини? Ні. Ця федерація ну, зараз є одна з самих потужних федерацій України. Це, грубо кажучи, конкурент IFBB. Дуже високий рівень атлетів наших є, дуже високий, навіть сказати, дуже велика чисельність атлетів наших, ну і дуже потужні функціонери зібралися тут, тому мені імпонувала така. Взагалі ми створюємо таку, скажімо, сім'ю, UBPF Family, можливо, ви чули такий сленг всюди. І дійсно це є, як іменно конкретно в нашому регіоні, у Львові, я стараюся створити таку атмосферу, робити кожного тижня збори і таку дружню команду, яка на змаганнях там один одному у вас помагав. Є ретріти, ви на Закарпаття виїжджали, це нормально. Що федерація забезпечує? Тобто бере спортсменів там елітних на контракти, харчування, виїзди, чи як це відбувається? Федерація забезпечує, ну наразі вона забезпечує нас суддями і атлетами. От і все. Тобто, коли я, наприклад, тут зараз у нас був буквально кілька днів назад турнір Містер Перфект, то забезпечила нас суддями міжнародного рівня, інтерконтинентального рівня і забезпечила нас атлетами з різних регіонів України. Якщо їде атлет там, на змагання в Європу, так. Є підтримка від федерації? Фінансова? Ну, те ж саме проживання, дорога, реєстрація чи ще? Наша федерація просто не має держфінансування, відповідно, вона не існує на таких, скажімо, спонсорських допомогах, різних таких засадах. Ну, грубо кажучи, ти з власної кишені туди все вкладаєш, і партнерська допомога, спонсорська і так далі. Тому ми не маємо можливості забезпечувати там атлета фінансовою допомогою там на поїздки чемпіонату Європи. Які відносини от зараз між федераціями і атлетами? Тому що той же Ющенко, він в вашій федерації один так. з кращих, якщо так, не, ну, елітний. Так, але зараз він UFBB про атлет і буде перший. Як оце от все співставляється? Ні, Рома, наскільки я знаю, що він далі в нашій команді, все окей, нічого такого немає. Були певні моменти там в інтернет-просторах стосовно того, що він взяв про карту і так далі, але насправді він далі в Iron School тренує, працює, тобто ніякого конфлікту нема, він далі в нашій команді, він ходить на збори, тобто ніяких таких конфліктних ситуацій нема. Те, що кількість федерацій збільшується там різних альтернативних, це сприяє розвитку бодібілдингу, чи навпаки ви один одного десь там знищуєте, пожираєте трохи? Є певні такі політичні моменти між федераціями, ясно того, що кожна федерація хоче, щоб чисельність і атлетів, і рівень атлетів в них був ріс. Та. І звідси виникають певні там політичні такі всякі моменти, поливання брудом один одного і так далі. Ну, я стараюся в то все не влазити, тому що я вірю за те, що кожна федерація має ідею розвитку бодібілдингу іменно в цілому в своєму регіоні і взагалі в Україні, тому не можу там сказати, що ця погана, ця непогана федерація. Я стараюся тримати такий повністю нейтралітет, але ясно, що я завжди залучаю атлетів до своєї федерації, тому що ті, хто є в моїй федерації, вони бачать, як я до них ставлюся, яка є підтримка з нашої сторони. Тому що ми конкретно своїх львівських атлетів, певні атлети, вони є на контрактному забезпеченні Track Nutrition наших спонсорів. Та. Це хлопці, з якими я маю федерацію, ну, грубо кажучи. Тільки хлопці чи Наталя, дівчата теж? Не тільки хлопці. Так. Відповідно, є близько більше навіть 5 атлетів, які є зараз на забезпеченні. Повністю там місяць спортивного харчування, деякі на повному забезпеченні, ну, абсолютно повністю все. Ну, тільки... Повністю професійний контракт, все визначено, їхні умови і так далі. Це так, сухоручка теж не там чи так, не? Так.
Я це боротьба за атлетів. Ну, вас Сухоручко в горщині не отримав про карту, але скоріше все зараз отримає, тому що форма шикарна. Чи намагаються зараз, перетягнути? Зараз, ну, наскільки ви, можливо, бачите, то Сухоручко зараз не в нашій федерації. Він перейшов в федерацію UFBF, але він є треком Track Nutrition, так, наразі є трек. Які шанси в нього в Німеччині взяти про карту? Ну, я бачив його форму на Будапешті, це була дуже ядерна форма, і я думаю, що тут не трошки нечесно було. Так що я ставив його на перше місце і так само спілкувався з людьми, які... Він був глибший набагато. Так, він був значно жорстший, значно глибший, значно якісніший. Так, йому не вистачало там 15 кілограмів м'яса, ну, щоб... Ну, має бути якість, а не розмір. Так, так. Ну, тут, я думаю, що тут, знову ж таки, присутній якийсь момент політики, і я думаю, що протягнули чувака, який став перший. Угу. Я так думаю. Якщо дивитися загалом на рівень українських спортсменів, він зараз росте чи він залишається стабільним? Бо багато хто говорить про пік після того, як Худай, Україна попала на Олімпію, появилося Ющенко, отримав про карту. Ну, там ряд спортсменів, які отримали, що є який зараз пік. Ну, я бачу загалом, що, скажімо так, на теренах Європи, світу і так далі, наш бодібілдинг українських атлетів росте, того, що, знову ж таки, повторюся, Худаєв, Кривий, Ющенко, Верба отримали це вже 4 прокарти, вже 4. Один був один єдиний, якщо я не помиляюся, з бодібілдингу, це Слободянюк, який мав в Одесі, та, який мав прокарту і все, більше нікого не було. А зараз, ну, от почався якийсь такий рух і почався така боротьба за прокарту. Зараз той же самий Влад дуже сильно хоче дістати прокарту. Ну, вибороти. Зараз да, така. Форма дуже класна, дуже класна форма. Шкода, як не отримає, тому що це дуже хороша якість, і видно його рівень, як він виріс за останні. Я думаю, якщо не зараз, якщо навіть не зараз він не отримає, то я думаю, що там продовж рік-два, то він виборить і того, що я бачу, як він ставиться до того всього, який він пахар. І, ну. Ми привикли, що бодібілдинг – це маса. Це такі деколи фріки, але зараз пляжники, фізики – це майбутнє, все, ми можемо забувати про велику масу. Ну, бачиш, щоб наростити таку велику м'язову масу, зробити таку гіпертрофію м'язових волокон, відповідно, треба дуже багато часу, зусиль, грошей, ресурсів і бажання. Ну, і відповідно, зараз масові категорії тих самих пляжного бодібілдингу, класичного бодібілдингу, тільки за рахунок того, що ну, підготуватися, якщо з хорошою генетикою, можна підготуватися там за півроку, за рік, за два, вже мати ну, досить класну форму. Тому ми бачимо такі, скажімо, приріст в категоріях пляжного бодібілдингу, класичного і такий регрес. Плюс там ноги не треба, там простіше. Там собі по пояс в дзеркало пішов. Класі фізик – це майбутнє, вони зараз більше йдуть як класичний бодібілдинг, щось там. 70-х, 80, початку 80-х. Ну, я би не сказав, що майбутнє. Це дуже цікава категорія. І я бачу, що вона зараз набирає таких обертів, набирає дуже великої медійності, того, що навіть в Олімпії там дуже багато народу на таких категоріях дивляться. Але все ж таки, я думаю, що саме видовищне таке шоу – це роблять тяжі. Це і бодібілдинг, коли дуже багато м'яса, це от такий жестяк. Ну, називається шоу фріків, це нормально? Так, так. Я думаю, що так. Я якось вже до того звик, тому що я кручуся в тій сфері, мені подобається той же самий бодібілдинг. І відповідно, ну, все ж таки, я думаю, що оце шоу, яке роблять тяжі, що ну, воно завжди буде трошки завжди вище там на сходинку, аніж... Якщо судити з гонорару на Олімпії, то там різниця в 10 разів виходить. Ось, не так давно ти провів турнір Mr. Perfect, це вже не вперше. Для чого проводити такий турнір? Що він називається комерційним? Він комерційний? Так, звісно, він комерційний турнір. А для чого проводити? Ну, як вже говорив, що я є фанат того спорту, і я зараз займаюся розвитком того ж самого бодібілдингу в нашому місті. І в будь-якому випадку мусить бути присутній якийсь там чемпіонат області, але в нас був проект Mr. Perfect. Mr. Perfect – це такий мультиспортивний проект, який в собі тримає не тільки бодібілдинг, але й всі силові види спорту, кросфіт, бодібілдинг, фітнес, єдиноборство і так далі. Тобто в нас є в планах розвивати і не тільки бодібілдинг, але й спорт взагалом.
зараз поговоримо про тему, яку люди, спортсмени не люблять, ага. і функціонери, але дуже люблять глядачі. Скільки коштує, скільки треба вкласти, щоб провести такий турнір у Львові? Я розумію, що конкретних цифр так, конкретних ти не назвеш, цифр, але не... рамки від до... Я не... думаю, десь в районі 7 тисяч доларів. Для організації? Так. Да. Це оренда клубу. Да, оренда клубу, це і призовий 50 тисяч, це і медалі, кубки, світло, ну і дуже багато там всяких банера, реклама і так далі. Ну, я зараз навіть цього не згадаю, от і все. Кошти давала компанія, чи були якісь інші спонсори, чи це суто ваш трек? В основному, основними спонсорами, так, це трек Nutrition, і відповідно, вони дуже багато чого зробили для того, щоб даний турнір відбувся, і відбувся на такому рівні. Але й залучали, ясно, що інших спонсорів, там багато готелів, Ібіс, Рамада, Нобіліс на партнерських умовах, щоб посолити наших суддів. Mm-hmm. Так само залучали інших спонсорів і партнерів, які теж давали матеріаль, мається на увазі, давали гроші для того, щоб збільшити призовий фонд, наповнити призовий фонд, так як комерційний турнір, він є комерційний, відповідно, за перше місце ми давали за абсолютне першенство, тобто 5 абсолютних чемпіонів, вони отримали грошові винагороди. Які у них, бо я щось сертифікатів не пам'ятаю на сцені. Ні, ми все в конвертах давали. Так, а які це суми, якщо це було загалом 50 тисяч гривень. В бодібілдинг ми давали трошки більше, там, в шортах трохи менше. Там, та. От так, так що діти в бодібілдинг там більше дають призових, та. Але більше потратитись треба. Готові спонсори давати на це кошти? Тому що в Україні спортивний маркетинг як такого не існує. І завжди всі жаліються, що нема спонсорів. Ну, насправді, робота зі спонсорами дуже важко дається. Ну, наші люди так не дуже звикли до такого, вони не мають поняття реклами. Але... По чуть-чуть я бачу, що в нашому місті, так як я спілкуюся не тільки, ну, мається на увазі, я спілкуюся з функціонерами з інших міст, з Одеси там, і так далі, то вони теж кажуть, що от, ну, зі спонсорами і партнерами це дуже важко, там, ну, просто нереально важко. За рік ти бачиш прогрес, що у нас за рік з'явилися компанії, які хочуть вкладати в це в кошти, і тут уже простіше. Так, трошки простіше. За рік часу я бачив, там, побачили прогрес. Ну, але шоу це робиться з людей. Бодібілдинг – це шоу в будь-якому випадку. Та люди готові платити за це шоу? Не всі, але готові, так. Да. Нас не було вільного входу, так як, знову ж таки, повторюю, що дуже велика була і оренда там, і світло, і туди-туди, нам треба було то все якось докупи все скласти, щоб вийти хоча б в ноль, того, що минулий Містер Перфект був в мінусі такому добрячому, і відповідно нам треба було ті всі мінуса позакривати. Але цей вже другий рік Містер Перфекта вийшов в ноль, я бачу прогрес, типу, бачу, що значно все краще. Вже порахували, скільки квитків у вас продали, скільки людей відвідували? Чесно кажучи, навіть не рахувалися, скільки було відвідувачів, але, ну, для такого концепту шоу це було достатньо, я би сказав. Просто середня вартість квитка 150 гривень? 150, 200, 250 гривень. Ага, ну там залежить від того, де так, в залежності, де хто розміщений був. Так. Це нормальна ціна квитка, чи треба менше робити, щоб людей більше було, чи знайдуться люди, які заплатять стільки? Ну, я скажу так, що якщо б нам трошки був трошки більший бюджет, я думаю, що ми б взагалі поставили в перспективі, в нас в планах є поставити взагалі вільний вхід, для того, щоб люди побачили, що це таке, що це є, що, ну, наскільки це видовищне шоу. І, ну, подальшому можна буде зовсім по-іншому розвивати той спорт. У вас там трансляція велась, правильно я розумію? Там стояли камери. Ви там продали трансляцію чи просто? Ні, іменно конкретно трансляція на онлайн ресурс не велась. Якщо я не помиляюся, у нас була якась телекомпанія. Якщо не помиляюсь, того, що це займався Ростислав, один із організаторів цим всім. У нас було кілька фотографів, в нас було багато дуже журналістів, які зробили сюжети, і вони вже є в соцмережах, в Фейсбуці. І якась була телекомпанія, якась, якщо я не помиляюсь, ну, скоро я вам дам. Це безкоштовно, в принципі. Ну, тобто вони вам не платили за трансляцію. Ми їм платили. Ви їм платили ще за трансляцію. Ми їм платили. І якщо вийшов плюс турнір, це великий плюс чи не дуже? Це був ноль. Це в ноль оцей турнір. Це навіть не ноль, це був дуже маленький такий мінус. Дуже маленький мінус, який можна сказати, що це ноль. Ну, це до 10 тисяч гривень. Ага, це такий ноль. На таких сумах
Як загалом це є ноль. Угу. Тут питання інше, чи працюєте ви над медійністю спортсменів? Бо я заходив на сторінки деяких тих, що були, 200 підписників в Інстаграмі, я з животиком маю більше, та, ніж люди, які пропагують здоровий спосіб життя і тренують. Ну, конкретно ми і Track Nutrition, ми беремо, якщо на забезпечення, ми розвиваємо атлета, розвиваємо його медійність в соцмережах, тому що нам в першу чергу цікаво це робити для того, щоб розміщувати ну, подальшому свою рекламу. А загалом атлети, як ведуть свої сторінки, ну я не можу кожному казати, там розвиває чи не розвиває. Хтось взагалі дуже пасивно до того всього ставиться, йому конкретно зробити форму і більше нічого. Багато атлетів працюють паралельно тренером, за більшість з них не тренери. І є така думка, можливо, стереотипна, що так ти розвиваєш свої соцмережі тільки для того, щоб брати більше в спортзалі, а не для того, щоб продавати себе спонсорам потім. Це десь так є? Чи? Ну, я думаю, що так, що такий момент присутній, того, що коли ти вже являєшся там учасником змагань, а якщо десь там якимось призером чи переможцем якихось певних змагань, ну, відповідно, ти мусиш якось виглядати, правда? І люди до тебе вже приходять, і вони готові платити більше грошей для того, щоб ти їм надав інформацію, якою ти володієш в сфері фітнесу. Зважає розвитку те, що людина поїхала, підвелася, федерація в неї вкладається, висвітлює, вона стала чемпіоном України, вернулася до себе в якесь містечко, каже, що я чемпіон України, тепер мої тренування коштує година 500 гривень і зупинилася в розвитку. І федерація втрачає атлета. Ну, таких моментів поки що не було. Поки що не було. Ну, я не замічав таких моментів. Я бачу, що завжди люди, які скажімо, їздять на міжнародні старти, вони стараються розвивати свої соцмережі, вони бачать, як там є, їх бачать люди з Європи, їх починають запам'ятовувати, і їх медійність, коли вони на підготовці, дуже сильно росте, і вони мотивуються так же само тим самим. Тому не бачив якогось такого, там, скажімо, регресу. Але, знову ж таки, є різні люди, і вони, хтось до того ставиться дуже пасивно, а хтось щось робить, хто хоче розвивати свій. Федерація, є якийсь план медійності, там інфокампанії на півроку, рік для того, щоб розвивати. Ну, якогось такого чіткого плану, ну, конкретно в нас, в UBPF Львів, скажімо так, так, є чіткий план, і ми собі ставимо там певну кількість підписників і так далі на якийсь термін. Ми стараємося розвивати сторінку, і вона розвивається досить так стрімко, я би навіть сказав. Стараємося дуже багато вставляти різних новин, різних фотографій наших атлетів і так далі, тим більше в сезон змагань. От навіть ми говорили з Даніком, коли кілька днів назад, і він сказав, що на UBPF Львів було то майже 80 тисяч переглядів. Там, коротше, плюс 72 тисячі переглядів, коли змагання, тобто, коли змагальний сезон, то це просто там дуже великий ажіотаж. Бо є, що бачити, є, що порівнювати. Спортивний маркетинг в Європі, в Америці – це мільярди, в Україні – це, напевно, сотні тисяч гривень, як то, що забрати докупи всі контракти, там, Харлан, Бех, Усика. Я теж так думаю. Які, ну, як ти бачиш, що треба розвивати, як треба працювати, що має стимулювати розвиток ринку спортивного маркетингу в Україні? Хочеш, що є досвід у вас в Польщі, співпрацюєте? Насамперед, люди, взагалі наші атлети, вони не знають, не бачать, як та вся взагалі має бути, та як та реклама має виглядати. Тобто, навіть є моменти по контракту, там, що в контракті вказано, що ти маєш виставляти там три поста в тиждень, стільки-то сторіс. Тобто, люди там перші там тижні, місяці вони це роблять, а потім вони опускають руки. Тобто, мусить бути чіткий так же само режим, як і коли ти робиш форму, коли ти ходиш, тренуєшся там 5 разів в тиждень чи там 3 рази в тиждень, так же само і коли ти працюєш над своїми соцмережами, над рекламою, і воно все працює, тому що ну, людей надзвичайно велика кількість у нас в Україні є, і є і платоспроможні люди, і є ну, спортивне харчування, всі хочуть бути великими і, скажімо так, здоровими, і в тій сфері, відповідно, продати цей продукт, я би сказав, ну, не щось не є так дуже важко. Це треба просто регулярність, і щоб люди звикли до того, що іменно конкретно спортивне харчування, це не є щось таке
надзвичайне. Вони дуже багато хто порівнює спортивне харчування з якимись анаболічними стероїдами, спортивною фармакологією і сунуть то все під один мішок, і вони думають, що це щось таке надзвичайне. І важко донести людям, які не в сфері того ж самого фітнесу, що спортивне харчування – це є просто звичайні добавки, які потрібно атлету там використовувати під час там підготовки до змагань чи під час якихось там силових навантажень трошки більших і так далі. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, дизлайки, коментувати, писати, з ким ви ще хотіли побачити відео. А про спортивне харчування, чого воно погане чи чого воно хороше, ви зможете почути в наступному відео з Юрою.